Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Січень 2020-го. таємнича поїздка президента в Оман пише піхотинець 36-ї бригади у Фейсбук Валерій. Про запас. Далі мовою оригіналу. Лютий 2020-го головою офісу президента став Єрмак. Просто хронологія. З того часу в оточенні Зеленського не залишилося жодного впливового члена його команди, з якою обіцявся конець епохи. З натяжкою можна згадати Арахамію про те злягання. А з путінським Абрамовічем робить це виключення промовистим. Просто факти, а хронологія і факти річ вперта, бо все в світі обертається навколо них. Наша теперішня становища не виключення. Щось з ними таке приховується, що аж необхідно прикриватись як не незрівнянною Анджеліною Джолі, так прекрасною Джесікою Честейн. І до візитів яких в за Україну чомусь нестримно примазують голову офісу президента. Фуїз містер Єрмак досі неясно, але каральні способи викликати всенародну народну любов до його вже напружують. До речі, якщо не встановлені особи під носом у всіх, особливо офісу президента, призначали в керівництво СБУ агентів ФСБ, то не важко собі уявити. Що робиться в структурах простіша, типу міністерство чи адміністрації, вже не кажучи про різних помічників нардепів або планктона прес-служби тощо. І все це під усі народні аплодисменти. Новим ліцям та заклики посадіть вже Порошенка на конець. Красива робота треба віддати належне, шоу триває аж досі. Хтось каже, приїбалі, хтось сламалі систему, хтось зрадили. Це вже справа фантазії, хоча скоріше совісті. Абсолютно згодена, що треба стримано реагувати на внутрішнє, поки є смертельна небезпека. Але що робити, коли смертельна небезпека йде з середини? Суспільство проковтнуло злив спецоперації по вагнерівцям, відмахнулося від розгрому російської розвідки перед вторгненням і отримала катастрофу 24.02. Якщо прокутне факт призначення співробітників ФСБ на посади в СБУ і відмахнеться від продовження руйнівної діяльності на посадах тих, хто це зробив, що може отримати наступного разу. Точно перемогу це не якісь порохоботи. чи журналісти придумали це офіційний звіт британського інституту. Туту оборонних досліджень підтверджений опублікованими матеріалами слідства ДБР. Чи британці знову хуже з Що тоді з колінічем робити? Хто має очі? Нехай побачить. Нас вже достатньо зраджували, щоб терпіти це знову і знову зради свого білого пальта. Тим більше кров'ю платимо. Якщо ще не дивилися стрім Бутусова щодо розслідування ДБР про встановлення контролю ФСБ над СБУ з 2020 року, то обов'язково подивіться. Це офіційно опубліковані матеріали слідства. Я чесно кажучи, не Очікував, що на подібне зважаться наші правоохоронці, але там піздець такого рівня, що, мабуть, спрацював інстинкт самозбереження через інформаційну блокаду марафоном про банальний злив коротівнею. Національної безпеки не дізнається проважна більшість населення, як і не усвідомить причини впевненості росіян в успішності 24.02, резюмує Валерій про запас. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.